Власний бізнес коштом держави. У Кривому Розі з'явився новий зоомагазин. Відкрила його місяць тому пані Ірина. Дівчина мріяла про справу все життя. Втілити задумане вдалося завдяки державній програмі «Є робота». Підприємиця отримала гранти, створила куточок для любителів тварин. Як держава робить з українців-бізнесменів, наші журналісти далі. Вже як місяць Ірина – власниця зоомагазину в одному з криворізьких житломасивів. Впродовж 3 років дівчина працювала продавчиною у аналогічній крамниці. Втім, мріяла про власну справу. Війна надихнула. Коли, якщо не зараз? Про державну програму «Є робота» Ірина дізналась за кілька тижнів до прийому заявок на гранти. За цей час склала бізнес-план. Ділиться було непросто, адже треба було дотримуватись певних стандартів. Однак все вийшло. Грант можна отримати в декілька варіацій. Це якщо одне робоче місце створюється на підприємстві, то це від 50 до 150 тисяч гривень. Якщо два, то до 250 тисяч гривень. Відсотків держава не вимагає. Головне – дати людям роботу та сплачувати податки. Я плачу податки за себе, за 2 працівників і за 3 роки це реально віддати цю суму, тому це дуже круто. Нічого більше так не приваблює, як зоомагазин. Це дійсно моє. І якщо ти добре ставишся до тварини, у нас не було таких случаїв, що собака кидалась чи щось таке. Якщо ти підходиш з добрими намірами, то вони це відчувають. Є робота – це надання українцям грантів на новий бізнес або розвиток вже існуючого. Долучитись може кожен через портал «Дія». Від подання заявки до отримання гранту в Ірини пройшло 2 місяці. Після цього почали підготовку до відкриття. З відкриття допомагала красити стіни, таке розкладати, і вже місяць працюємо. Заходять і кажуть: о, слава Богу, ви відкрилися, тут нікого немає, тепер не треба нікуди їхати, всі задоволені, і ми задоволені, що їм подобається. У зоомагазина вже є постійні клієнти, як от тендітна Маргоша. До того, як її прихистила Вікторія, чихуахуа жила в Миколаєві. Зараз вже потроху звикає до нового міста. Навіть позує на камеру у стильному одязі. Ми вже тут придбали цілий гардероб, всіляких теплих штучок на зиму. Вдячна дівчаткам. Люб'язні завжди, такі уважні завжди, поради дають. Тому, скажімо так, я постійний клієнт разом з Маргошою. А це Арчі, 3-річний йорк. Звідси він вийшов з обновкою, помаранчевою ковтинкою. Прийшли йому одежу купити та покупаємо різні корма та вкусняшки. На Дніпропетровщині гранти за програмою «Є робота» погодили вже 136 людям на більш ніж 30 мільйонів гривень. Лада Донець, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».